США – це лідер вільного світу, яка ця країна має найбільш сталі і найбільш сильні інститути влади. Це те, що Україні потрібно побудувати. Інститути влади, які лежать в площині, по-перше, розподілу влад. Президент не є одноособовою фігурою. Є Конгрес, є Сенат, є судова гілка влади. Україна завжди мала двопартійну підтримку в американському Конгресі і в американському Сенаті. І останні заяви посла Сполучених Штатів України в ООН під час засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй чітко свідчать про те, що Сполучені Штати Америки залишаються чітким прихильником України і будуть боротися за територіальну незалежність України, тому що вони розуміють, що це так само стосується національних інтересів Сполучених Штатів Америки. Виступи в Конгресі і в Сенаті Сполучених Штатів, як демократів, так і республіканців, є також яскравим свідченням того, що політика Сполучених Штатів по відношенню до України є незмінною. Що стосується позиції президента Сполучених Штатів Америки, я переконаний, що президент США, обраний на останніх виборах, номер один для себе ставить питання забезпечення національної безпеки США, лідерство США у вільному світі. А для того, щоб досягнути цього, це означає, що він так само повинен бути лідером в захисті прав, свобод і демократії в цілому світі. США повинна залишатися ключовим світовим гравцем. І зараз давайте візьмемо певну, я би сказав, навіть паузу в попередніх оцінках діяльності нової адміністрації. Їм треба дати час для того, щоб всі крапки над «і» розставились. Хоча мене не може не турбувати окремі висловлювання і позиції, які були сказані і під час виборчої кампанії, і після виборчої кампанії. Але час розставить все на свої місця, і вкотре хочу зазначити, що Сполучені Штати і політичний істеблішмент, американський політичний істеблішмент усвідомлює російську загрозу і розуміє про те, що цей світ повинен базуватися на базових принципах демократії, свободи і верховенства права.